Переписати українські свята з радянських на європейські. З такими думками підійшли до відзначення Дня пам'яті та примирення і 72-ї річниці перемоги над нацизмом громадські діячі Чернігова. Так, замість гвоздик перемоги – маки пам'яті, що нагадують слід від кулі, довкола якого розходиться кров. А цьогорічна святкова програма 8 та 9 травня проходитиме під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Це гасло всеукраїнського рівня, який відстояв Сергій Будко. Бо зараз такі часи, насправді, що поразок в нашій історії було багато, а нам треба перемоги. Окрім уже анонсованих заходів, із нагоди Дня пам'яті та примирення в колишньому урочищі Подусівка активісти планують відвідати ще 4 локації. Окрім того меморіалу, ми поїдемо ще в Березовий Рів, в Криволівщину, там найбільше поховання жертв. І також там є німецьке кладовище. Таким чином ми хочемо там покласти квіти, вінки покласти, прибрати рукавички, і вже це я закупив сьогодні. Також 8 травня у військово-історичному музеї пройде круглий стіл «Український вимір у Другій світовій війні». Зокрема, участь у ньому візьмуть волонтери Корпусу миру США в Україні. На круглому стілі я буду говорити про 3 американські авіабази в Україні під час Другої світової війни. Ці бази були розташовані в містах Прирятин, Миргород і Полтава. І ми справді дуже раді і горді тут бути в Україні, допомагати Україну стати незалежну, сильну, здорову. І ми дякуємо вам всім. 9 травня, відзначаючи 72-ту річницю перемоги над нацизмом у Європі, на центральній алеї міста з 5-ї години вечора для чернігівців працюватиме виставка «Пам'ять міцніє зв'язком поколінь». Виступатимуть історики і краєзнавці, організують концерт гітарної музики та перегляд циклу документальних фільмів. Також на торгових ядках волонтери продаватимуть різноманітні рукотворні сувеніри та патріотичну символіку. Кошти від реалізації підуть на придбання ліків для поранених бійців.